раді вітати вас на черговій зустрічі The Stratox. Насправді, сьогодні мені дуже приємно приймати гостя, а це Михайло Федор. Я його знаю як радіоведучого, а насправді, наскільки я розумію, це він не тільки радіоведучий. Ось, і говорить, я як завжди називаю тільки тему сьогоднішньої зустрічі і передаю слово лектору. Це сучасне радіо та панк-культура 70-х, що радіо може взяти з культури панків та руху дай. А мені треба мікрофон? Я думаю, не треба, правда? Добрий день всім. Ніде бачите, що люди прийшли в суботу в 4 дня, коли ще можна гуляти або вже готуватися до попивання вина з друзями, прийшли слухати про сучасне радіо. Я сподіваюся, що є між вами люди, які радійники, а є такі? Є хто працює на радіо, або хто робить подкасти, або хто любить радіо взагалі, кому цікаво. Такі несміливі руки. Добре, я сподіваюся, що ви принаймні вам точно радіо цікаво, якщо ви сюди прийшли. Ну, бо вам цікавий панк. Але буде більше про радіо, про панк буде зовсім трошки. Мене звати Михайло Федор, я з Ужгорода, я буду сьорбати той чай іноді, якщо ви не проти, бо я застряв на 5 годин вночі у Львові, і у вас холодно на цій цієї сторони Карпат. У нас на Закарпатті там ще така осінь лагідна. Так от, я Михайло Федор, я з Ужгорода, я працював на радіо, я вже не працюю. Я звільнився десь 2 місяці тому, якщо не помиляюся. Я працював на радіостанції DSFM, таку більшу кількість якогось свого радійного досвіду з 2006 року по цей рік, можна сказати. І перед тим я працював ще на кількох радіостанціях, в таких менших, це було більш таке любительське радіо. Не те, щоб у нас DSFM сильно така професійна, але вона вже на такому якомусь рівні кращому і цікавішому, я сподіваюся. Так от, я вже не працюю більше на радіо, але я дуже люблю все, що стосується радіо. І мої основні такі проекти на радіо були, це були передачі «Інший звук» і «Джаз-ФМ». «Інший звук» був про всякі різні музики з усього світу, від, не знаю, насправді зовсім-зовсім усякі. Етнічні музики, експериментальні, авангарди і всяке-всяке. Таке і була ще передача «Джаз-ФМ». Вона присвячена джазовій, не так, мабуть, такому вільному джазу. Тобто не про весь джаз йшлося, а такий десь років з 50-х і до наших часів. Такий той джаз, який називають часто фрі-джазом, імпровізаційною музикою. І таке. Ще я викладав як подкасти, і підозрюю, що, власне, ці подкасти є причиною того, що передачу знають ще за межами Закарпаття. Про передачу я трошки потім згадаю, про свої ще як якась тема туди дійде. По мене зараз я займаюся взагалі такою, ще організовував концерти в Ужгороді, якісь фестивалі, культурні події, подібні речі. Зараз я менеджер проєктів і тімлід у одної з американських інтернет-корпорацій, назву якої я не маю права називати. Так, зараз я тільки розумію, що саме. Так, я не знав, як визначитися, власне, так, щоб так класно сказати чітко, про що я буду розповідати, то я взяв це так з іншої сторони, про що я не буду розповідати. Я не буду розповідати про радіостанції, наші якісь комерційні радіостанції, які зазвичай базуються в Києві, і в них дуже класно напрацьовані такі шаблони, як робити, як заробляти на радіо, як робити з цього якісь такі класні бізнес-проекти, які там точно себе окупають, які точно заробляють і таке. Про це я не буду розповідати, бо там, власне, якоїсь такої творчої роботи менше. Там є новини, іноді якісь локальні продукти, але дуже все нормовано, дуже все в таких
рамках і межах. Ще я не буду говорити в Україні можна, мабуть, радіостанції так поділити на такі дві великі групи. Це українське радіо і всі його під там обласні і центральні, тобто таке наше надійне постсовєтське українське радіо і комерційні радіостанції. І є ще такі радіостанції, якісь дрібніші, приватні, в регіонах. Це, от, там відбувається все найцікавіше. Якщо вас це цікавить, якісь такі радіостанції, я знаю, у вас є одна така, ми от обговорювали. Якщо ви хочете щось робити на радіо, пробивайтеся на такі радіостанції, вони зазвичай люблять брати людей, яким щось цікаво робити інакше, ніж те, що роблять комерційні радіостанції або українські радіо. Я також не буду розповідати про якісь там техніки запису, про техніки монтажу, про якісь, не знаю, аудіокарти, там, звукові карти, техніку, таке всяке. І ще не буду розповідати про так звану професійність на радіо. Тобто, що, ну, так би, треба готувати такі тексти, які будуть людям зрозумілі, там, треба працювати над голосом, навіть якщо ви картавите. І, ну, всякі такі якісь речі, які ніби є азами. Тобто, будемо вважати, що вони такі ніби само собою зрозумілі, і я би так зсунув трохи фокус на в інший бік. Я би пересунув такий більш бік творчий, тобто там, де радіо дозволяє жити якимось таким цікавішим життям і робити якісь такі продукти, які будуть вам цікаві. Це Попов, це людина, яка видумала радіо. Він не дуже катить під сучасне радіо, він видумав перший взагалі. Ну, ніби перший. Там є якісь, кажуть, що ніби то не він там перший видумав, хтось інший, менше з тим. Він тут, це молодий чоловік, я не знаю, хто він, але він такий пан. І, власне, чого це все спільне і чого це все є в назві, в цій лекції, ці от на цьому слайді, панове. Це тому, бо мені здається, що культура панку, культура DIY або do it yourself, має такий, несе дуже класний меседж, який можна застосовувати в різних галузях, і в тому числі в радіо. І далі я трошки... трошки тільки розповім, власне, що приніс такого класного панк і ця от культура do it yourself взагалі в світову культуру. Панки, як відомо, вони пішли... у них там, ну, багато всяких концепцій, я не хочу в це вникати. Не в тому суть. Штука в тому, що людям, їм вони в певний момент повстали проти тої системи, яка була там, наприклад, в тій музичній сфері. Тобто були такі рекордингові компанії потужні, через які пробитися було, ну, фактично там нереально, все обладнання коштувало супер дорого. Якщо ви хотіли записатися, ви йшли в студію, там студія коштувала $3000 на годину, тоді $3000 на годину, це було зараз $30000, і, ну, такі всякі штуки. І панки сказали, що ні, нам це все не цікаво, ми, типу, і так творчі люди, ми можемо зробити там із ізоленти і палок все одно якусь класну штуку, яка буде всім подобатися, якою ми будемо задоволені. І з того вони, власне, і виходили, і тут під'єдналася культура оця DIY, вона почалась там в Штатах там трохи раніше за них, але вона так класно злилася з тим всім, що панки люблять, і з тим всім, що вони хотіли нести. Тобто така культура – роби все своїми руками. Насправді ти багато всього можеш зробити, і без всяких там великих якихось вкладень і всякого такого. І мені здається, це зараз дуже корисно застосовувати, якщо ви любите радіо, якщо вам подобається робити якісь такі проекти, то у панків можна багато чого повчитися, принаймні того, щоб не мислити терміном якихось бюджетів, ресурсів, таких якихось речей. Так, ну, власне, якісь такі тільки тези буквально, що таке панк і do-it-yourself в сучасному світі, що воно може бути. Do-it-yourself – це такий цього руху типовий такий представник, це Бахметів. Не знаю, чи ви знаєте, це зачумілих ручок на совєтському телебаченні, дядько, який навчив весь Совєтський Союз робити з пластикових пляшок все, що тільки можна, і сумки для 3-літрових банок із колес під «Жигулі», таке всяке.
Але так, що я хотів сказати, тобто, власне, для того, щоб це те, що казали панки, щоб виражати себе, щоб якось нести своє іскусство, не треба мати багато грошей, не треба мати багато ресурсів. Власне, ця обмеженість ресурсів і створить вам умови і те, що ви можете зробити, те, що ви можете показати, і якось оформить вам, покладе вам такі рамки, правила, як в спорті, от, де ви можете грати, і що з того можна всього зробити. Так, нові технології, хмарні сервіси, соцмережі, подкастинг, це все дуже класно сприяє тому, щоб люди, які хочуть робити якесь радіо, хочуть робити якісь цікаві продукти, не обов'язково радіо, подкасти, будь-що зі звуком, вам не треба вже ні до чого там, власне, прив'язуватися, йти до якогось там дяді на радіо, проситися, щоб вас взяли на роботу. Ви дуже багато можете робити вже самі, бо, власне, у вас є інтернет, а інтернет має аудиторію необмежену. І то тепер, власне, ще ніхто не знає нормально, як буде виглядати то все далі в майбутньому, і що з того радіо, з того інтернету, як то радіо все розвинеться. Так що пробувати треба все підряд, бо не ясно, що вистрелить. Так, ну і, власне, змінилися дуже важливі правила. Техніка дешевша і оперативність тепер перемагає. Тобто колись раніше це було так все так чітко ясно, щоб ти робив радіо, ти треба було купувати такі великі, у нас ще там на радіо, де я працював, ще такі величезні шафи, які стоять, і ну, вони коштують взагалі там багато грошей, ну, хоча б тому, що воно важить багато, там багато металу, і це така солідна апаратура, ну, не кожен собі міг дозволити. Тепер у нас там стоять ще такі штуки, я не знаю, як вони називаються, і вони заміняють там купу цього всього. Тобто техніка для того, щоб робити якісь такі радіопродукти, вона дешева. А оперативність насправді дуже-дуже важлива. Тобто, якщо ви десь маєте неякісний звук, ви десь маєте щось не якість не та, то це не страшно. Головне, що ви можете оперативно. Та тепер телебачення, там люди ходять на Майдані, ці всі з громадського ж там ходили з айпадами і знімали це все, що відбувається. І, ну, типу, яка там якість того айпада. Але для телебачення, виявляється, зараз це абсолютно класно. Головне, що є людина, яка це все знімає, і є люди, які це дивляться, відчувають себе частиною того всього, що відбувається. Це така важлива штука. Я про це далі ще трохи. Ну, це тут згадано, що власне, завдяки цим новим технологіям, кожен з вас, хто робить якісь такі речі, він може дуже легко залучати туди слухачів і дуже легко. Я про це ще трохи далі скажу, але от це важлива штука в тому, що коли людина просто ходить з якимось своїм айфоном, знімає і транслює це, що відбувається навколо неї в інтернет, інші люди якось набагато краще до цього ставляться, люди відчувають себе частиною того, що відбувається, частиною процесу. Не так, як коли вони дивляться телебачення, де там так все офіційно, там, ну, людина є глядач, є ведучий. Коли цей бар'єр знімається от такими якимись новими технологіями, новими способами ведення ефірів і всякого такого. Але все одно десь треба брати ресурси, ніби для того, щоб і однодумців, для того, щоб щось робити, навіть таке, що вам хочеться. Ну і власне там відповідь така суперпроста на те, де брати ці ресурси. Їх не треба ніде брати. Найкраще, що ви можете зробити, це починайте робити те, що ви можете самі своїми руками. А далі воно все поступово-поступово зав'яжеться, і поступово люди якісь приєднаються, і ті люди, яких ви зустрінете в той момент, коли ви будете робити щось своє, ті люди залишаться вашими однодумцями, це якби найкращі такі друзі, з яких ви зустріли, роблячи щось спільне, ніж просто випадково. Якби до цього дійде, я згадав, така ситуація, був на якомусь тренінгу з культурних проєктів, і там був такий дядько, він із Крима, здається, Сімферополя чи звідки, він туди приїхав, він робив презентацію про свій такий проєкт, вони зробили, в них якась громадська організація вже навіть там, по-моєму, була, він почав таку хвилю, по-моєму, у Сімферополі, переобладнання дитячих майданчиків і дворів в місті.
тобто спальний район, ясно, все закинути за це. І він прийшов, і він презентував, власне, як він це все робив і як це все почалося рух. І коли його питали, що як це все, типу, ну як почати, от, щоб просто там, не знаю, в будинку, люди почали в себе там прибирати і зробити нормальний дитячий майданчик. Він каже: нічого, робите просто, берете лопату, йдете копаєте. Тобто в якусь суботу він так і робив, він виходив, починав там все прибирати, якусь траву, там якісь ті пісочниці, щось таке. І, ну, відповідно, люди ходять, так дивляться, якийсь дядько чужий, копає у нас у дворі щось. Ну, ясно, що хтось підійшов, запитав, ну, що ви робите, типу? Він такий: нічого, прибираю. Ну, відповідно, через там якихось кілька годин такий: добре, прийшов ще один дядько з лопатою, каже: добре, давай я тобі поможу. Ну, от вони почали двоє. Відповідно, це все дуже зацікавлює тих людей, бо, ну, якби всі звикли, ніхто нічого не робить. Там, ну, хіба там хтось може бухає, там лише якісь пляшки і це. А тут хтось прибирає. Це якби цікавить людей, що відбувається. От, і поступово-поступово збирається якась така група людей, які починають там щось робити. І питання в грошах взагалі не стає, бо в тому дворі обов'язково там живуть якісь мами з дітками, там живуть якісь приватні підприємці, і ці от мами з дітками кажуть: слухай, там нас роблять, не знаю, дитячий майданчик, типу, давай треба там на щось, якісь там матеріали. От. І відповідно, от так він, такий от вірус оцього прибирання в себе в дворах поширював от по цьому Сімферополю. І воно все-таки рух великий там розвинулося, його там всі запрошували в свої партії перед виборами і всяке таке, він все якось успішно відмовлявся. І саме класне, як реагують ще такі служби всякі в таких моментах, це от і в радіо це працює абсолютно, коли ви робите щось таке, що нікому не влазить в голову, що типу, чого це хтось робить просто так, за цим по-любому щось є, за цим по-любому є якесь фінансування, це якась політика. І вони от ставлять які, от якісь такі перепони: ага, у вас нема дозволу на то, нема дозволу на то. Тобто, ну, цей дядько каже, не треба на це всі штуки зважати, треба просто робити, а воно все потім розрулиться. В них там бували такі ситуації, коли вони там робили перегони на триколісних велосипедах, там багато дітей було у дворі. І, ну, відповідно, їм це заборонили, там не дали дозвіл, бо, ну, там ці діти можуть поранитися, ще якісь техніка безпеки, ще щось. Вони так провели ці перегони, і їм потім дозвіл прийшов там через тиждень, типу, на те, що ці перегони можна провести. Тобто, на якісь правила, на такі... штуки не треба дуже сильно зважати. Правила такі, треба порушувати, робити те, що вам хочеться. І, власне, щоб так якось це все ілюструвати, бо я тут вже багато говорю і хвалять. І я вам хотів показати кілька прикладів того, як це робиться у нас на ТСФМ. ТСФМ – це радіо, воно державне, воно належить до Закарпатської державної телерадіокомпанії. Історія в неї класна, там зібралося дуже-дуже класний колектив людей, таких всіх якихось дуже різних людей. Кожен з них робить свою штуку і знає, що він хоче. Такі самі різні в нас були ситуації з керівництвом, коли щось починалося робити, і керівництво не розуміло, що відбувається і так далі. Я от зараз хотів просто показати кілька таких прикладів того, як це все може відбуватись. А це там видно, така музика у нас грає, там всякі Beastie Boys, Justice, Air, Boombox і так далі. У нас дуже багато української сучасної музики на радіо грається. За це нас всі дуже люблять і з радістю їздять в гості, грати на всі там. Так, як ми зробили свою онлайн-трансляцію, наприклад? Тобто це було просто державне радіо, яке там вибило... вони отримали просто там частоти, де треба було робити радіо. Молоде, прийшли молоді люди, от ми всі працювали, в якийсь момент такий, ну, просто виникла думка, що чого ми не можемо самі зробити онлайн-трансляцію. Нам на це гроші ніхто не дасть, бо, ну, на телерадіокомпанії ніхто гроші ні на чого не дає. І зрозуміло було, що це насправді взагалі дуже просто зробити, треба було тільки до цього додуматись, бо є ресурси в інтернеті, які надають безкоштовно хостинг там різний, щоб відео транслювати. Тобто ми просто всі скинули, здається, десь по 12 гривень, купили веб-камеру, повісили її зверху. І у нас з'явилася трансляція. Ми туди підключили ще звук з ефіру, і все, класно. У нас з'явився онлайн-відео, у нас з'явився звук. А, звичайно, що трохи пізніше, там дядько, який нам дає інтернет, який підійшов і сказав, що а чого? Давайте ви в мене на сайті повісите ваше відео, хай люди до мене краще ходять і дивляться це відео, я вам там кращу якість і краще таке. Чат прикрутили, тобто вже класний такий вийшов інтерактив, люди вже пишуть собі в чаті, нам вже бачать, що відбувається.
якісь вже інакше трошки життя закипіло, стало цікавіше і зникли кордони. Тобто почали з'являтися слухачі, які далеко-далеко живуть за межами Закарпаття. Про це ще буде, там була класна ідея з тим, як це обіграли. Так, наступна така ідея була, це у нас є ведучий Олексій Уманський, називає себе Олексій Ямайський. Він придумав ефірники. Тобто так само, як є квартирники, там концерти та при замкнутому якомусь колі слухачів. Він придумав таке робити в прямому ефірі. Тобто, ясно, приходить група в студію, вона грає, але в цей момент ми ще запускаємо всіх бажаючих слухачів просто так зайти. Це був такий трохи там хаос і когнітивний дисонанс у охорони, у всіх, бо там же ж прохідна і таке всяке. Ну не можна ж просто так людей пускати на радіо, але ну, всі можуть виписувати перепустки, то ніби ми всі виписували перепустки на тих людей, які приходили, і воно було ніби не ясно, що відбувається, але по паперу все правильно, ну вони мусили пускати. От, тобто, і відповідно набиралася така повна студія людей. Там студія маленька, звичайно, людей було дуже багато, наче всі на вулиці там собі тусували. От, і буквально кожен. Ну, я не знаю, ну десь два рази на місяць точно відбуваються якісь концерти, там було дуже багато українських гуртів всяких. Останні, здається, були «Атмосфера», «Гуцул Каліпсо», ну дуже-дуже багато були, був «Жадан» зі своїм проєктом. От, люди на таке ходять з радістю, дуже на це дивляться, і це відбулося просто з нічого. Тобто, виникла така ідея, давайте таке робити. До цього, відповідно, так само залучаються потім інженери і люди, які ставлять звук. Бо вони такі, типу, думають, о, та класна така штука відбувається, давай ми, типу, теж хочемо брати в цьому участь, бо щось робиться. Інженери, зазвичай, вони не дуже там на державному радіо люблять, коли там в когось щось зламався, чи там принтер заживав папери, то потім ніхто не може витягнути. Це така їхня така робота. А тут у них щось таке цікаве відбувається, тобто якісь люди прийшли, там всіх хлопають, вони там звук підключають, дістали всі старі штуки, які вже були запилені, там якісь стойки для мікрофонів, все, що можна, все барахло знесли, воно працює. Все, ну, відбувається, тобто, на всякому старому, там не видно просто скільки то все поклеєно, всякого. Але нічого, процес такий вже пішов, вже краще це все відбувається. Робили в нас інша студія, робили там приб'ют. Це була якась річниця «Smells Like Teen Spirit» від Нірвани, і там робили такий приб'ют. Прийшли купа наших, десь 6 ужгородських гуртів, і всі грали якусь пісню Нірвани. Отаке, це все з якоюсь купою народу відбувається, звичайно, транслюється ще все онлайн в інтернет. Потім, звичайно, що наше керівництво так подивилося, так всім сподобалося, потім вже ніхто не казав, що туди не можна людей ходити. Телебачення підтягнулося, там є така молода студія, вони теж сказали, блін, так класно, у нас є нарешті що знімати, бо типу, ну, зазвичай, ну, проблема з тим в наших журналістів, Ужгород маленьке, місто, нічого не відбувається, знімають тих людей по само, так само, так само. Я вже не знаю, на що вони їх ще раз знімають. Вже могли би просто то використовувати, що вже є зняти. Ну, і тут от вони такі раді, що це все є, вони так монтували нам класно. Цілі фільми такі виходили, вони нам робили по 50 хвилин. Я такий кавалок покажу. І все одно вчора. Це в нас, я не хочу показувати якусь українську гурту, я покажу краще наш закарпатський крест. Цей шум у студії. І зараз співаю я. Ти його отруїв. І вокал та концертах все є в альбомі, тому це досить цікаво слухати. Давайте, щоб довго не тягнути з розмовами, всі хочуть вже почути якусь пісню від 308. Що це буде за перша пісня? Перша пісня з альбому «Варош-банда». Тут зібрали студію «Варош-банди», і ми з «Варош-бандою» починаємо. Ha, ha, ha!
На дровах, старенький дід сидів та й згадував, як був він молод, молодий, як скрипку мав, сусідам грав, і люд місцевий розважав, як біля нього грали музики, вуйко, цімбори, свати, стрики. Вараш-банда, гуцул, пропаганда. Я розумію, в карпатському душу рок-н-рол мюзик. Вараш-банда, гуцул, пропаганда. Такі наші коколі бордели. Місцеві вони грають по Україні на всяких фестивалях, і тут є такі вже фанати, які заучують ті слова так зовсім неправильно, так для закарпатця дуже смішно звучить, як це люди потім переспівують, там щось варуш, банда, гуцулка і панда, вони таке на по-своєму взагалі то все заучують. Це один такий приклад того, як це відбувається. Із таких яскравих, там справді їх багато було, я просто за ними не так сильно відслідковую. Це, наприклад, наступний був. Цей у нас був такий напівефірник, напівспортивний такий момент. 2 по 60 – це назва передачі, 2 по 60 з Олексієм Ямайським. Це отой, що от там саме. Це наше радіо, воно так виглядає ззовні, воно виходить на набережну. І там на набережні там цвітуть сакури. Це то, куди всі їздять знімати, потім показують по всім каналам. Так само кожен рік, так. І він придумав таку штуку, я не знаю, мені здається, це були може Олімпійські ігри літні тоді чи що. Ну він вирішив, що таке треба робити у нас. У нас є настольний хокей. На радіо теж всі скинулись, купили, грали на настольний хокей. Там є тенісний стіл, ми його зробили своїми руками. Я не знайшов фотки, де ми там його всі чухаємо, там пробуємо і всяке таке. Настольний стіл — це теж там окрема історія. Теж не знали, що з ним робити на державній радіостанції, коли дирекція ходить. Ну, ми державна радіостанція, ми приходимо на роботу в 9, там маємо колись там піти додому вечором. А тут день, і типу люди сидять теніс. І типу не двоє, а там ще прийшли, хтось дивиться, хтось коментує. Це вони так, ну, типу, якби не порядок. З іншої сторони, ну, типу, людей сидяча робота. Типу, і вийти десь по теніс пограти, ну це класна штука. От, і вони так теж якось, хтось був проти, хтось за, там то все вовтузили взад-вперед, а потім десь і самі пограли, це вже нормально було. Вони нас хотіли його забрати, цей стіл, на корпоративи, бо він великий, можна накрити, а вони там... Ну, ніхто їм не дав. Олексій, а ще доміно там є. От він придумав таку штуку, що давайте робити у нас Олімпійські ігри, такі хай слухачі всі, які хочуть, приходять і будуть змагатися з радіоведучими у цих трьох видах спорту доміно, настольний хокей і теніс. Я не знаю, хто там виграв, як то все було. Я трошки можу включити, у нас так само є там класне відео таке зняте. Потужний удар, але не влучний. І рахунок в матчі 6-6. Апокаліпсис. До речі, де драбина? Де драбина? Немає, да, оператори не хочуть драбину знімати. Свій шарик. Шарик загублений. Шарик нам подає джетпекс із-за забора. І за забора джетпекс нам подав. Шарик, заходи на прохідну, там тебе чекають дівчата, гарні, да. 4-1 рахунок на подачі UTC. Yeah, we got it. 5-1, 1-5 на подачі UTC, Толя Нютріно намагається, я із-за оператора нічого не бачу. Але зато оператор фіксує твій коментар, і це можна буде побачити на телеканалі ТИС-1 вже незабаром. Ну, не в прямому ефірі, але в записі. Рахунок, будь ласка, хлопці, рахунок. 6-3. Обмежень, тобто це все тільки фантазія, там, ну, типу, ресурсів взагалі ніяких нема. Просто вмовили інженерів вже дуже легко вмовити на такі штуки, вони навіть у свої вихідні дні виходять.
щоб таке щось робити, бо їм просто цікаво, бо вони нарешті можуть бути інженерами і щось робити нестандартне. Не витягати папір і міняти картриджі, а ще щось таке робити. Тобто це взагалі все без проблем так виходить, телебачення це все знімає. Така от штука. А, ну і от про те, що як класно такі подібні проекти, бо вони коли транслюються всі в інтернет, люди дуже можуть за цим слідкувати. Особливо там наші, які повиїжджали десь, я не знаю, Ужгородці, мені здається, дуже багато всюди по світу живе. Не тільки ужгородців, і є дуже багато людей, які слухають радіо за кордоном і так само просто придумали, щоб це знати, щоб люди присилали селфі, відео. Є таке селфі-відео, як вони слухають радіо і де вони зараз. От, і там багато людей поприсилало такі познімані всякі... Ти почни загальну шапку цього, ми приєднаємось з Льошею. Да, ну, давай. Окей, давайте. Привіт усім, хто слухає радіостанцію Тиса FM. Не тільки в Ужгороді, не тільки в Закарпатті, а й за межами навіть України передають от любі мої хлопчики, які сидять біля мене, привіт вам. Ми передаємо привіт всім країнам, де нас слухають. Нас слухають в Бухаресті, Румунії, в Монреалі, Канаді, в Тель-Авіві, Ізраїль, в Лондоні і ще багато різних країн, які ми не зможемо перерахувати, тому що забули. Але нас слухають там в різний час. Наприклад, коли триває ранковий ефір, то наші радіослухачі в Нью-Йорку лягають спати. Коли ми говоримо в обід, замовляємо пісні, то вони прокидаються так з нами разом. Кондуктор понимает, что с девушкой я прощаюсь навсегда. Это на, это все, это когда. А ну дуже коротке відео, воно не дуже цікаве, як відео дивитися, це просто з нового каналу ведучі дзвонили на ведучі ранкового ефіру нового каналу, дзвонили нашим ведучим на ранковий ефір, і в них там були якісь такі спільні комунікації, про щось вони спілкувалися. Там якась історія з тим, що у нового каналу якась така акція була, що вони дзвонили на локальні радіостанції, а там наш один ведучий, він знайомий з кимось із ведучих на новому каналі, і вони таку штуку зробили. Я не буду включати, там відео дуже поганої якості, воно таке наче цікаве. Але це класна штука в тому, щоб залучати своїх знайомих, не боятися залучати своїх знайомих до проєктів, які ви робите, до будь-яких. Тобто, якщо брати радіо, у нас дуже класно, там, наприклад, ведучий один новин, він вчився в київському Шевченка, журналістиці. Відповідно, в нього дуже багато київських там знайомих журналістів. І це дуже круто в новинах звучить, коли він сидить, веде тут новини в Ужгороді і дзвонить там прямо там своєму якомусь другу, який під Верховною Радою, там якісь події відбуваються, він там напряму з ним говорить, і то йому там переказує, що от тут зараз то. Воно круто звучить на локальній радіостанції.
У людей нема причини перемикатись на якісь там столичні чи якісь інші загальноукраїнські радіостанції. Про те, що я роблю... Так, ну, це такі дві мої передачі, які я роблю, якими я певною мірою зараз вже грушуся, коли їх робив, вони мені страшенно щось постійно не подобалось. І, ну, щось було зовсім завжди не те. Тепер, коли я так переслуховую якісь старі речі, мені, в принципі, навіть подобається. Це я тільки хотів, от якби були люди, яким цікаво робити музичні передачі, то я хотів далі просто зробити якусь таку підбірку і таких кілька тез, що, власне, класно робити для музичних передач. Це Маршал Аллен, це саксофоніст, йому 88 років зараз, десь або 89. Дідо грає так на саксофоні дотепер прекрасно. Інтерв'ю з ним робити, ну, просто чудо було. От коли ви робите інтерв'ю з якимись такими людьми, обов'язково їх просіть вам робити ID ваші, ще щось. Це, так, це дуже, ну, типу, сочно так оформляє ефір. Наприклад, от він постійно, коли мені розказував щось про музику, він розказував це якимись такими от штуками, пояснював мені музику. Space. Dum-dum. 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 Shut up. Don't body down, don't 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 do little little body down. Hey, you know, listening to Jazz FM. If you heard the drama, boom, pop, chip, that, that, do that, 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 see? And it just swings along. Такі речі, вони якось класно насичують ефір, і треба, ну, якось не боятися просити людей якихось таких цікавих робити вам. Такі вони з задоволенням всі на це йдуть. І якщо ви от працюєте з музикантами, з якимись, з такими творчими людьми, обов'язково, ну, напрягайте їх, хай роблять вам такі класні штуки. Так, от якщо ви робите якісь музичні передачі чи подкасти, просто якісь такі поради, бо мене насправді... Я так розумію, що мене запросили сюди саме через ті передачі, а не те, щоб я тут розказував про панки і про ТСУФ. То я так трохи відроблю ті кошти щоб за дорогу і за то все, щоб сніданок, щоб... Тобто, якщо ви робите музичні передачі або подкасти, то ніколи не говоріть якихось загальних фраз про музику, там, що він хотів... там досліджував глибину там, і хотів заглянути в безкінечність, і там це музика там, північних фьордів або ще якась байда. Ну, це зовсім не цікаво, це нікому ні про що не каже. І краще говоріть те, що ви думаєте про музику насправді. Типу, спочатку воно буде дуже так ніяково вам звучати, бо ну, що я думаю про музику? Ну класно граю, ну при мене там або цей. Але намагайтеся так якось потрохи. Копати себе, що ви відчуваєте в той момент, коли ви слухаєте, і чого ви слухаєте, і всяке таке, і воно буде виходити дуже автентично, і ну, це те, що цікаво слухати. Ну, не цікаво слухати, коли говорять такі загальні фрази, або перечитують вам Вікіпедію, там, біографію, взагалі краще уникайте всяких біографічних даних, бо це людина захоче, вона подивиться, там, в якому році людина народилася сама в інтернеті, це легко. Хіба як вам треба там якісь ті дані біографічні людини, щоб вони якось вашу розповідь там щось додали до тої розповіді. Так, будьте суб'єктивні, не намагайтеся якось незалежно оцінити музику або мистецтво, про якщо ви розказуєте, чи книжки, чи картини. Ну, це типу нікому не цікаво слухати. Будьте суб'єктивні. Тобто немає це на увазі, що там, типу, там вже ж правду матку говорити, що це типу не мистецтво, це типу фігня, це типу це круто там це. Але просто знайдіть, говоріть те, що ви думаєте. І хай з вами може бути, ну, хтось не погоджуватися, але це набагато краще, ніж вас просто будуть під вас засинати, типу, і сприймати як озвучувач Вікіпедії. Типу, вже скоро ці технології, вони вже це роблять і так. Типу, вже можна там закинути в Google Translate, і він прочитає, що там написано. Так, ну і коли говорите з музикантами, інтерв'ю — це дуже класна штука, але ну, вони, ясно, що не завжди виходять. Іноді музиканти говорять тими самими фразами, які вони говорять на кожному інтерв'ю, і ви просто не можете їх вибити з тої колії. Типу, вони вже просто звикли відповідати на всі питання отак, і вже, ну, типу, ви їх вибити важко, але так, намагайтесь говорити з ними про те, що вам цікаво. Зацікавлюйте людей, тобто
Їм стане цікаво, коли вони зрозуміють, що так ти типу то шариш, да, і тобі це цікаво. От, і тоді ви якось залізете десь глибше, якісь цікавіші такі речі від музикантів почуєте, ніж там про те, що їх надихнуло на останній альбом, як їм подобається це місто, в якому вони зараз грали. Та ну і просіть музикантів записувати для ваших передач всякі айдішки, всякі класні штуки, співати, всяке таке. Вони багато таких, я не знаю, чого я не взяв. Я думаю, що воно, може, не треба буде. Такі речі, вони дуже прикрашають ефір, і у вас передача постійно така виглядає жива. Не ті самі заставки, то все саме, а воно так виглядає живо. Ну, і це просто якісь такі моменти, що я собі скоріше занотував. Я поняв, на що ці слайди завжди люди показують. Це для того, щоб ну, типу, людина, яка веде, вона сама не забула нашого, ну, типу, свій, про що вона хотіла розказати, а не для інших. Тобто будьте живою людиною, коли ви там ведете якісь ефіри, щось це, і ну, не будьте просто голосом або просто обличчям. І, ну так, от, і другий пункт, от, якщо ви щось любите, тобто ви зараз ніде не працюєте там ні на радіо, ні на телебаченні, ніде, але вам цікаво щось, ви чимось цікавитесь, вам цікаво цим, ну обов'язково діліться цим з іншими будь-яким способом, чи там пишіть в блогах, чи записуйте якісь подкасти. Типу, так, щоб було чути, що ви чимось захоплюєтеся. Типу, це може бути, ну, там взагалі немає значення, що це буде, чи це вишивка, чи це музика. Головне, що ви цим захоплювалися, і цим будуть захоплюватися і інші. Це якийсь такий ключ до того, чого б вас хтось слухав. Так, комунікуйте зі слухачами і виходьте за межі своїх передач. Пройшли ті часи, так, коли всі сиділи, могли там два тижні робити одну передачу в студії, потім її видати в ефір, слухачі послухали, написали листа. Тепер ну, це не працює, цієї дистанції вже немає, і треба залучати слухачів різними способами. Не тільки там подзвоніть нам, і ми вам дамо білет, або щось таке, але взагалі запрошуйте їх в студії, робіть якісь такі подібні акції. Тобто треба виходити за межі свого жанру, за межі свого медіа. Тобто якщо ви робите радіо, йдіть показуйте, як ви виглядаєте, там, не знаю. Отак, якщо вас люди бачать по телеку, хай вас бачать і так, типу, десь наживо. Це дуже допомагає. Та, ну, це про те, що включайте слухачів і глядачів у свою роботу, в те, що ви робите. І... Та, ну і ставтеся простіше до того, що ви робите. Тобто не ображайтеся, якщо вас хтось там загнобив, особливо, коли там робите якісь перші кроки чи що. Типу, ну, ви справді ви тут не видумуєте якісь там ліки від раку чи щось таке. Ви просто робите те, що вам подобається, і намагаєтесь це робити якнайкраще, і ви вчитеся. Та й все, типу, ділитися ну, тим, що подобається. Тобто, я це не просто так написав, мене дістав просто один чувак, був у Фейсбуці, я бачив його пост, і він жалувався на те, що він привіз якогось там крутого музиканта, на його думку, кудись там в якийсь заклад, і прийшло там троє людей, чи що, і от що він нічого більше для людей робити не буде, і так далі. Ну це неправда, він же це не для людей робить, це ж людина робить для ну, того, що їй пре, і то, що він хотів цього музиканта привезти, і все. Тобто, ну, якщо йому цей музикант подобається, не значить, що це якийсь дійсно те, що іншим цікаво чи ні. Тобто не ображайтесь на людей. Людей багато класних ще інших справ, які вони можуть робити. Та йдіть проти неписаних правил обов'язково. Тобто, якщо правила є там якісь устояні моменти, якби то все мало бути, порушуйте все, що можна. Потім якось розрулиться воно завжди. Все. А, ну так, якщо ви не працюєте на радіо, то ну, справді це не має значення, є багато всяких інших способів, подкасти, блоги, соціальні медіа. Так, ну я був на школі там по радіо, і були такі дискусії різні, там і старший пан був такий з Польщі, який казав, що радіо вже тепер ну, точно загнеться, типу. Але по радіо, що воно загнеться, говорячи з часу винаходу телебачення. Але ну, штука в тому, що є в людей десь завжди якийсь час, коли вони можуть тільки слухати. Що там? Ну, справді, тобто там дуже різні такі ці, що радіо перейде в інтернет, перейде туди-сюди. Поки що там, може воно перейде в інтернет, але я читав там якісь були дослідження, що не дуже ясно, як монетизувати там інтернет-радіо. Тобто, ясно, що це там за рахунок реклами і так далі, і ясно теж є те, що якщо у вас є публіка, ви можете це монетизувати, просто треба придумати способи.
На цьому працюють всі якби сучасні інтернетові компанії і подібні організації. Тобто, так, просто робіть, що вам подобається. Все, від мене це все. Якщо ви якісь питання або просто якісь бажання до дискусії, то питайте в тебе. Я думаю, що мало хто слухав, якщо хтось слухав інший звук чи джазів. Мабуть, ніхто. Окей, добре, це дуже класні передачі. Я слухав, мабуть, не від початку їх слухав, але колись там слухав. Ось то я хотів запитати, власне, коли прийшло усвідомлення того, бо це дуже високо, як на мене, високої якості робота, і я так розумію, що це було так майже не основне заняття, і коли прийшло усвідомлення, що це дійсно якісний дуже продукт, і тобто там ж якось, я так розумію, що на початку це було захоплення просто музикою, тобто слухання, а потім говоріння про музику. Коли прийшло усвідомлення, що це ніби є професія чи що, бо мені здається, що це точно такого, як навіть не всеукраїнського, європейського рівня передачі. Дякую за комплімент. Тобто, якби мені завжди подобалося радіо з самого дитинства, більше ніж телебачення. І потім в якийсь момент, коли вже якось почали від навколо радіо крутитися, мені подобається музика, то я там готував якісь матеріали для інших людей. Якось я не дуже там пхався до ефіру, я картавлю, ще не знаю що. Але потім якось так сталося, що вже не було кому мені ті тексти впарювати, які я там понаписував, довелося вже робити той якийсь свій проект чи що, і так воно якось зав'язалось. Але він, то в мене не було там якби передача так з 2006 по 2014 рік, так нон-стоп. Тобто вона була такими якимись хвилями. Там мене приперло, там от можна зараз робити так і все, і воно там якось так робилося. Але це були зазвичай ті моменти, коли в мене там не було іншої роботи. Або інша робота не забирала дуже багато часу. Бо я працював на державному радіо, там, звичайно, що жити за ті гроші неможливо, і відповідно кожен, всі працюють ще десь. І те, як жила передача, воно дуже залежало від того, чим я ще заробляю на життя. Тобто, якщо в мене якась класна робота, вона забирає багато часу, значить передачам погано. Якщо у мене все погано, то значить передача все добре, бо в мене є на це час. Добре, я так помню. Так, якщо це, бо я так улетів. Я майже впевнений, що там, якщо брати там Україну, то там в кожному місці, мабуть, там кілька чоловік, можливо, одна людина на місці слухала ці передачі. Тому що вони є в своєму роді, для України вони унікальні. І яким чином це емоційно заповнювалось? Тобто, що тебе мало слухають і робота там без фідбеку, якогось такого. В мене більше працює. Ця передача могла бути спокійно найпопулярнішому радіо, наприклад. Без шансів не могла бути. Тобто у нас розумієш, у нас же ж не можеш пробити якусь передачу там про якусь там незвичну музику, там на якійсь столичній радіостанції. Це без шансів. В мене просто є такий внутрішній мотор, мені просто більше, мене це прає, я це роблю. Якщо це хтось слухав, то клас. Я завжди був впевнений, що це слухало 5 людей, я їх знаю. Але потім завжди якось такі ще виявлялися якісь інші контакти і якісь запрошення, і хтось мені якісь диски присилав там з Португалії, з Канади, ще звідкись. І воно так. Я потім вже так зрозумів, що якби я так взяв, затикав мапу цими пімпами, що де звідки я отримав якийсь фідбек, причому не питаючи про нього, то я би так нормально мапу затикав. Так світу, тобто були і там і тапів куля, і тапів куля, і мабуть там кожен материк, крім там, де ці пінгвіни. В основному було таке враження, що ти це просто робиш, там щось зробив, таке якось пережив, викинув там десь в колодець, і все, і пішов. Бо якби таких відгуку дуже мало було, якщо брати там, ти зробив передачу і відгуку мало, але просто було якесь таке бажання. Тобі ще кожну передачу якось так страждував, якось ми там постійно все не так вийшло, як я хотів. Знову не написав те, що я хотів сказати, знову не сказав. Але потім, коли ти це все забуваєш, потім так слухаєш незалежно, то вже і самому так думаєш, нормально. Хай було. Але це дуже класно з тим, що
нема проблем, коли є тебе така передача, нема проблем з музикою і нема проблем з запрошенням музикантів різних. Тобто з України, мабуть, там ну, більшість тих людей, які мені подобалося, або більшість людей, які такі якісь визначні в такій цікавій музиці, вони в мене були або в гостях, або якось інтерв'ю робили інакше, або так. А з JazzFM дуже класно, бо там джазові фестивалі дуже легко давали різні запрошення. Там ми їздили в Австрію, де я записував Маршала Алена. Там фестиваль такий в горах, типу, туди була проблема тільки добратися, бо там дорога виходила 100 євро в одну сторону. У нас тоді цих грошей не було, то ми там з колегою їхали автостопом туди. Перший раз в житті. І, ну, але самі фестивалі дуже класно до цього ставляться. Вони нас там годували так, що ну, типу, взагалі якимись такими делікатесами і всім. І з музикантами легко було зустрічатися. До речі, якщо робити інтерв'ю з музикантами, ніколи не домовляйтеся з організаторами про інтерв'ю з музикантом. Організатори завжди хочуть, щоб все йшло через них. Якщо вони привезли музиканта, ви маєте йти до організатора, казати: організатор, я хочу зробити інтерв'ю з музикантом, організатор буде довго там, типу, і потім то все наламається, бо вам, типу, виділять 10 хвилин там перед обідом у музиканта. Ні, завжди йдіть зразу за сцену після концерту, говорить музиканта, каже, я вам хочу інтерв'ю з вами зробити. І музиканти 90% кажуть, а, класно, давай йдемо, типу, і все, і у вас класне інтерв'ю там на годину. Я знову щось не туди, так, пішов від того питання? Там є інтерв'ю з такими, ну, дійсно, з зірками, ну, на тому чи іншому рівні. І, ну, я хотів запитати, чи не було там, ну, якогось там, ну, банального, чи там страху, що це так вдасться, чи, ну, тобто це, якби, важливо, тому що... Ні, ну, страхи перед кожним інтерв'ю, бо ти йдеш, ти не знаєш цю людину, там вона втомлена зараз після концерту. Це, тобто якісь інтерв'ю там. Ну, я можу сказати, що з тих музикантів, які зараз учасні в імпровізаційній музиці у якомусь такому пригодницькому джазі, в мене були інтерв'ю, мабуть, десь ну, 60% мало людей. Тобто, ну, може, десь в мене інтерв'ю було 20-25, але це ну, тільки такі топові були всі музиканти, тобто, за які я можу там погордитися, що декого ще я зловив, бо ще вони живі, типа. От, тобто, страх є, звичайно, коли ти йдеш там до людини на інтерв'ю, і деколи це не вдається, бо ну, людина втомлена. А які можливо в Україні чи щось подібне робили? Ну, в Україні не було. Тоді, коли слідкував, зараз я не знаю, може вже щось почало з'являтись. Знав, є оце радіо «Аристократи» київське. Вони в нас дружать з Тисою, постійно там гості туди-сюди їздять і щось там спільні ефіри якісь там десь зідзвонювались. Але ні, я, ну, я не знаю, чи є ж якісь такі передачі, як от інше звонить. Це там, ясно, що, мабуть, не якісь такі приклади там. Є класні приклади американських радіостанцій, дуже класно працюють американці. Це спосіб, як можна монетизувати інтернетові радіостанції. В них там є, наприклад, от них ці радіостанції так називаються, там просто абревіатури, там WFMU. В них там от, ну, в них вільний ефір, наприклад. Тобто там є ведучі, вони йому віддають 3 години, все, ти сидиш, робиш, що хочеш. Там, відповідно, типу, людина може включати, там, ти включиш раз радіо, такий, боже, жесть така грає, все виключу. А інший раз включиш, там якийсь класний соло 3 години, типу, грає, там, або, не знаю, регі. От, але вони дуже класно роблять монетизацію цих всіх проєктів. Тобто треба було якусь окрему лекцію про монетизацію радіостанцій. Так, тобто таких аналогів я не знаю, але є передачі ще про free jazz. Є індієць один робить, звати його Терен. Ну, він більш так вальяжно там розкаже, ну, що я вам поставлю, там таку штуку, скоту альбому, там все пішло. І там 20 хвилин грає музика, потім він знову, я вам тільки що поставив то, зараз вам поставив то, і ми так, і ще 20 хвилин. До різного такого формату такі передачі, але небагато. Так, да, це подкаст. Це подкаст, який купили кілька радіостанцій в Європі. Він англомовний. Да, це, до речі, теж класна штука. Подкасти купують радіостанції. Такі живі. Тобто, якщо подкаст англійською мовою, він цікаво зроблений, класно оформлений, багато, ну, радіостанції це купують. Якщо є слухачі, це і вони беруть на трансляцію. Те, що звучить з інтернету, те, що слухати по такому класичному радіо, чи, ну, чи це, ну, чи не втрачається якась романтика, чи це абсолютно неважливо.
Ну, це щось одне старе відмирає, то ясно, що там є якісь до того ностальгійні ці, знаєш, але щось нове з'являється, ну, якось. Не знаю. Телебачення теж ж ніби там вже потрохи там якось пересовується в інтернет і пов'язується з тим. Ну, не знаю. Ну, наскільки там важливий фактор, ну, я чув це колись, і сьогодні так трохи про те, що там щось так дуже якось зібралися чуваки, і так вийшло, що вони роблять свій фен. Ну, тобто, наскільки це важливо, це могло бути там без того колективу, там, ну, у нас такий колектив, там, знаєш, індивідуалістів доволі. Тобто там кожен робить те, що він вважає за потрібне, і є група однодумців, є з ким порадитись, це класно, але кожен все одно буде робити те, що він робить. Тобто там Уманський, який тут був, який ці ефірники всі організовував, він собі сам придумав, що він робить кіноклуб імені Стенлі Кубріка. З гучною назвою, все, але він знайшов зал, він показує кіно кожен тиждень. Кажу, там раз на місяць він робить такі кінопокази з передачею атмосфери, такі, не знаю, це 5D називати, чи як. Тобто люди дивляться кіно, але в них те саме, що там в кіно зараз. Тобто він там показує там якісь, не знаю, там, де люди щось п'ють цілий фільм, там якісь коктейлі, то ті самі коктейлі от зараз всі мають пити там. Або там якась їжа, там, якщо це італійське кіно про італійську мафію, там були якісь, типу, паста якась там чи ні. Тобто якісь такі перегляди. Тобто, ні, колектив — це важливо. Але важливо то, що типу люди самі якісь такі мають такий мотор всередині, і це, і цим класний Ужгород, і мені здається, що так само класно у вас в Чернівцях, що типу молоді люди роблять те, що їм подобається, вони відчувають місто своїм. Зараз у нас, ну, колись в Ужгороді було не так. Якось, ну, там всі ходять по тих центральних площах і там робляться тільки якісь офіційні ярмарки і бруд, і всяке таке. А тепер люди роблять, у нас пішли ярдсейли називаються. Тобто там кожні якісь 2-3 тижні якісь ярмарки, люди просто виносять свої шмотки, продають, хто що вміє напекти. Кожен просто так демонструє, що він вміє робити. І там всякі такі класні випічки, там подушки вишиті руками. Але такі люди, ну, як ми з вами просто роблять, хто що вміє, типу. І от вони так всі це так класно там продають, хтось якісь вино там гріє на цьому. І оце так відбувається в центр міста постійно, і потім останній раз це було, там збирали якісь дівчинці на операцію. Тобто якісь діджеї там наші приходять, вони там грають безкоштовно там. Люди, мені здається, дуже класно знайшли, що місто — це їхній простір. Тобто не квартира, а місто. Вони виходять, роблять там, що їм здається за логічне і за правильне. А потім приходять, типу, так само, потім вже приходять якісь служби, такі, блін, а що то ви тут таке робите? І, ну, але ніхто не може нормально заборонити, типу, бо, ну, не ясно, що відбувається. Типу. Таке ми робили, ну, наприклад, ну, не ми робили, це наша одна ведуча робила дуже класний приклад, альтернативний День міста. У нас на День міста в Ужгороді 1100, не знаю, 20 років було чи скільки, мер міста запросив на цей День міста виступати «Поющі труси» групу. Ну, ясно, що, типа, ну, у всіх адекватних людей, типа, ну, це просто був шок. Ну, він це там пояснював, я кажу, ну, там, діло вкуса, це все. Ну, типу, ну, да, діло вкуса, знаєш. І вони, типу, наші затялися і взяли все, ну, типу, всі, хто що мав, типу. Тобто, там є звукарі класні, типу, знайомі, вони, типу, сказали, окей, ми поставимо сцену, типу. Поставили наші театральні дві площі, одна поштова велика, друга театральна. На тій поштовій, там, здається, відбувався той День міста, а тут зробили цей, купа гуртів наших приїхали, які, ну, які готові грати там просто так, типу, бо, ну, ці 308 там, чи інші, Чирокаш, там ще багато у нас гуртів. Вони просто, ну, типу, грали там, щоб, ну, блін, щоб показати, що можна, типу, День міста робити за, насправді, за мало грошей і не треба там якісь такі, якусь дурницю вести і щось таке, що люди, молодь сама може насправді з цим справитись. Тобто це мені дуже подобається, те, що відбувається в Ужгороді. Та й взагалі, ну, це, мабуть, мені здається, такий рух класний, щоб цей. Я так відповідаю на твої питання, так що улітаю в сторону. Не, це просто. Чому ти пішов працювати тим літом в американську компанію, коли создав свою радіостанцію, передачу, подкаст? Ти сказав, що, в принципі, монетизацію при желанні можна придумати. Я пішов вчитися, насправді. Штука така, що, якби, у всьому, що я десь робив, я ставав якимось типу проект-менеджером. Тобто, якби я щось вів. І там ми організовували концерти, там у нас були якісь культурні події. Але в якийсь момент ти розумієш, що ти дуже, типу, так стукаєшся такий в потолок, коли ти далі вже, ну, ти не знаєш, як рухатись. Бо ти робиш так, як тобі здається правильно. А
більшість, якщо ти хочеш, наприклад, там десь вибити якісь гроші, написати якийсь грант, щось таке, воно все має дуже чіткі правила, і тобі, щоб це порозуміти, дуже, ну, типа, ну, треба десь вчитися. Ну, і мені підвернулася така можливість, бо це взагалі так якось супер випадково було, я собі шукав роботу, зареєструвався на біржі фрілансерів, через тиждень мені написали. І все, і, ну, тепер мені просто можливість працювати з такими топовими менеджерами великої компанії і бачити те, ну, як там 20 людей можуть керувати якимись такими, типу, величезними проектами, якими користуються мільйони людей у всьому світі, і як воно працює, як це робиться правильно. Тобто я зараз зовсім не шкодую про те, що я весь час там витрачаю, бо що вчуся, крім того, на те саме. Бо, ну, мені здається, цей досвід, він дуже-дуже класний, дуже є чому вчитися і є що потім принести, з чим далі робити, з чим далі працювати. Того я не відчуваю себе, що я зрадник там радіо чи щось таке. У мене є таку мета, потім я повернуся. Все, ну, тоді гарно вам всім дякую, що ви цей суботній вечір.